програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Марина Скаженник, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Майстер-клас Валерія Чигляєва для студентів творчих спеціальностей Київського міжнародного університету. Інтелектуальний творчий марафон у КМУ. Факультет музичного мистецтва Київського міжнародного університету. Цей день в історії. Минулого тижня до Київського міжнародного університету завітав із майстер-класом народний артист України Валерій Чигляєв. Увага на екран! 27 листопада до Київського міжнародного університету з майстер-класом для студентів спеціальностей аудіовізуальне мистецтво та виробництво, журналістика, музичне мистецтво та сценічне мистецтво завітав український актор театру та кіно, гуморист, шоумен, продюсер, режисер, народний артист України Валерій Іванович Чигляєв. Валерій Чигляєв популярний своїми роботами на телебаченні, зокрема, як ведучий, в тому числі у програмі «Золотий гусак», а також різноманітних неполітичних ток-шоу. Валерій Іванович має яскраве амплуа комедійного персонажа, майстерно володіє різноманітними засобами акторського мистецтва. Під час майстер-класу студенти отримали можливість побачити прем'єру спектаклю «Ангел», режисером якого є доцент кафедри аудіовізуального мистецтва та виробництва Інституту журналістики, кіно і телебачення, майстер другого курсу спеціальності аудіовізуальне мистецтво і виробництво Олександр Володимирович Катунін. Наприкінці показу на усіх присутніх очікував приємний бонус – джазова імпровізація у виконанні народного артиста України Володимира Івановича Соляника. Українського джазового музиканта, піаніста-віртуоза, який грає в різноманітних джазових стилях – класичний джаз, етноджаз, ф'южн, мейнстрим, блюз, нью-ейдж та входить до п'ятірки найкращих джазових виконавців світу. Після закінчення майстер-класу студенти та усі присутні мали змогу поспілкуватися з гостями у форматі бліц-інтерв'ю та зробити фото на пам'ять. Я думаю, що тим, хто тут учиться, дуже повезло. Тим більше, що я деяких преподавателів знаю, толкові, грамотні, талантливі люди. І думаю, що у таких майстерів будуть достойні учні. Минулими вихідними у Київському міжнародному університеті розпочався інтелектуальний творчий марафон. Наші журналісти зібрали для вас найцікавіше і вже готові поділитися побаченим. Київський міжнародний університет – це університет, який об'єднує творчу молодь з усієї України. Саме з цією метою 28 листопада 2020 року в Київському міжнародному університеті стартував інтелектуально-творчий марафон «Абітурієнт-2021», який триватиме протягом всього року. Наступні етапи відбудуться у березні-квітні, а у травні на фінальній сесії будуть підведені підсумки відкритих конкурсів. Марафон розпочався з чотирьох найочікуваніших подій – День відкритих дверей, 21-ша Всеукраїнська олімпіада, Всеукраїнський молодіжний архітектурно-художній онлайн-фестиваль «Золотий перетин-2021», Всеукраїнський конкурс-фестиваль «Зіркові барви». На дні відкритих дверей майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитися із перевагами, пріоритетами, перемогами, новими спеціальностями та правилами вступу до Київського міжнародного університету та коледжу КМУ. Майбутніх архітекторів, учасників конкурсу «Золотий перетин» привітав декан факультету будівництва та архітектури Михайло Васильович Бутик, побажавши учасникам творчого натхнення, міцного здоров'я, нових перемог та відданості своїй справі. 50 учасників долучилися до участі у конкурсі на платформі Zoom.
Фестиваль-конкурс «Зіркові барви» своєю авторською піснею відкрив декан факультету музичного мистецтва, композитор та поет Денис Васильович Кочержук. Фестиваль-конкурс проходив за 5 віковими категоріями. Всього ж було зареєстровано 80 заявок анкет. Концертні номери учасників прослуховувались як офлайн, так і онлайн. Регіональний діапазон фестивалю конкурсу вражає. Дніпропетровська, Київська, Миколаївська, Полтавська, Сумська, Черкаська, Чернігівська, Чернівецька області і, звичайно, місто Київ. Ми безмежно вдячні всім учасникам наших творчих конкурсів за сміливість та креатив. Та нагадуємо, що переможців чекають значні знижки в оплаті за навчання. Сьогодні ми запрошуємо завітати вас до факультету музичного мистецтва Київського міжнародного університету. Я не лягу под ноги к тебе никогда. Вот так, раненый в сердце тобой, буду страдать. Я не знаю, что тебя... Факультет музичного мистецтва було створено за ініціативою президента Київського міжнародного університету професора Хачатура Володимировича Хачатуряна. Завданням факультету є підготовка висококваліфікованих спеціалістів, спроможних працювати в умовах реформованої галузі культури і мистецтва. Випусковою кафедрою є кафедра музичного мистецтва, яка забезпечує підготовку фахівців із музичного мистецтва, артист-вокаліст, вчитель музичного мистецтва, за ступенем вищої освіти бакалавр. Наші студенти, які все ж таки заохочуються до концертних виступів не лише у межах Київського міжнародного університету, але й поза межами нашого навчального закладу. Для професійної підготовки студентів на факультеті музичного мистецтва використовується навчальний театр «Ковчег», який є базою практики для студентів, проведення фестивальних і конкурсних показів, інших мистецьких заходів. Одну студію звукозапису, яка буде розрахована не лише на вокалістів, але й на інструменталістів. І інша студія звукозапису, як до наші артисти-вокалісти за допомогою фонограм створюють свої власні музичні композиції. Для академічних концертів і творчих проєктів оснащено за сучасними вимогами сцену актової зали. Освітній процес на факультеті проходить в обладнаних за останніми технологіями приміщеннях, побудованих за євростандартом, оснащених відеопроекторами, плазмовими телевізорами, аудіоапаратурою, музичними центрами, фортепіано, синтезаторами. До послуг студентів – телестудія, студія звукозапису, кабінети акторської майстерні, репетиторські, акторські гримерні, костюмерні, навчальний театр, малий зал та хореографічна зала. Ми запрошуємо саме тебе до навчання у наш Київський міжнародний університет на факультет музичного мистецтва. Цей тиждень в історії, як завжди, був багатий на визначні історичні події. Про них докладніше у нашій постійній рубриці «Цей день в історії». Більше 90% громадян України, що 1 грудня 1991 року взяли участь в референдумі, висловились за незалежність другої за значенням Республіки СРСР. Одночасно з референдумом проводились і президентські вибори, на яких перемогу здобув Леонід Кравчук, в недалекому минулому секретар ЦК Компартії України. За нього проголосувало більше 61% виборців.
Уже наступного дня, 2 грудня, незалежність України визнали Польща і Канада. 4 грудня – Литва і Латвія. 5 грудня 1991 року Верховна Рада затвердила результати референдуму і прийняла звернення до парламентів і народів світу, яким заявила, що договір 1922 року про утворення СРСР Україна вважає стосовно себе недійсним і недіючим і готова встановити з іншими державами дипломатичні відносини. Через 3 дні, 8 грудня, на урядовій дачі на білоруському хуторі Віскулі, що у Національному парку Біловезька пуща, вищі посадові особи Білорусі, Росії і України підписали угоду про створення Співдружності Незалежних Держав, якою констатували, що СРСР як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування. 10 грудня 1991 року Біловезька угода була ратифікована парламентами Білорусі і України. 12 грудня – Росії, котрі у ті ж дні також денонсували договір про утворення СРСР 1922 року. До кінця року Україну визнали понад 40 держав світу. Грудня 1804 року в соборі Паризької Богоматері Наполеон Бонапарт проголошений імператором Наполеоном І, першим за тисячолітню історію. Спеціально викликаний для церемонії папа Римський Пій VII вручив Наполеону корону, котру 35-річний завойовник Європи власноручно одягнув на голову. Корсиканець за походженням Наполеон, один з найвизначніших військових стратегів в історії, зробив стрімку кар'єру у французькій революційній армії в 1790-ті роки. 1799 року, коли Франція перебувала в стані війни практично з усією Європою, Наполеон повернувся до Парижу після єгипетського походу, позбавив влади уряд і фактично врятував Францію від катастрофи. Церемонії коронації, яка відбулася 2 грудня 1804 року, передувала серйозна підготовка до свята в стилі Цезаря. По всьому Парижу вікна багатіїв були завішані знаменами і килимами. Архітектори Перціє і Фонтель ліквідовували пошкодження, нанесені революцією собору Нотр-Дам, і декорували його в імператорському стилі. Ювелір Мартін Гійом Б'єне виготовив золоту корону в середньовічному стилі замість втраченої під час революції корони Карла Великого і золотий лавровий вінок. А ювелір Марі Етьєн Ніто – коронаційну тіару для дружини імператора. Імператор Наполеон переміг Австрію і Прусію, ліквідував Священну Римську імперію, оголосив морську блокаду Великій Британії – і на 1807 рік володіння Франція простягалась від Ельби на півночі до середини Італії на півдні і від Персеїв на заході до Далмації на сході. А на решті Західної Європи були створені залежні від Наполеона королівства, в яких правили члени його сім'ї. 1840 року тіло Наполеона було перевезено до Парижу і поховане з великими почестями в будинку інвалідів. У 1885 році, щоб перешкодити будь-яким спробам реставрації монархії, Національні збори Франції постановили продати більшу частину французьких королівських імператорських регалій і коштовностей. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!